Найдовшу вишиту ілюстровану книгу-складинку «Кобзарю 200» вивезли з Оріхова до Запоріжжя. Знаходилася вона в місцевому центрі культури та дозвілля, який зруйнували російські військові. Видання довжиною 14 метрів 30 сантиметрів у 2016 році отримало нагороду Національного реєстру рекордів України. Відтепер тимчасово зберігатиметься у фонді Запорізького обласного краєзнавчого музею. Оріхів знаходиться під постійним обстрілом, і день, і вночі ці обстріли не припиняються ось майже вже рік, і тому дуже багато руйнувань, багато пошкоджень, і душа боліла за цю книгу і за цей витвір мистецтва. Присвячена вона була 200-літтю від дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Над створенням книги у 2014 році працювали 24 майстрині, каже ініціаторка створення вишитого видання Лідія Мельник. Ми тоді назвали цю книгу «Віршами твоїми натхненно творимо». Ви бачите тут і воли, і сільське життя, і сільська хатина під кучерявими квітучими деревами, і берег річки. Ми повернемося в Оріхів після війни, після нашої перемоги. Ми будемо відновлювати музей, ми будемо відновлювати будинки культури, і це потім воно повернеться, ця книга, назад в Оріхів.